Надзвичайний і повноважний посол Туреччини в Україні Ягмур Ахмед Гюльдере 27 жовтня приїхав до Сум з гуманітарним вантажем, продуктами харчування і гігієни. Про це сказав на спеціальному брифінгу голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Дякуючи пану послу, була провезена гуманітарна допомога для мешканців Сумської області, які цього потребують. Ми домовляємося вже на майбутнє про підтримку Сумщини і теплий одяг для людей, які постраждали від збройної російської агресії. І ведемо якраз переговори щодо забезпечення генераторами, електрогенераторами турецького виробництва для того, щоб ми могли компенсувати енергетичні проблеми, які виникають в країні через збройну російську агресію. Цього разу ми привезли одну вантажівку гуманітарної допомоги, яку люб'язно надала компанія «Байкар». Таким чином, загалом наша допомога Україні перевищила 100 вантажівок. У нас також є інші поточні програми,